Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, впродовж тижня працювала делегація Сполучених Штатів Америки з питань розвитку професійного сержантського складу. Іноземна група під керівництвом підполковника Національної гвардії штату Каліфорнія США Альберта Гордона ділилася досвідом у напрямку підтримки професійного розвитку сержантського складу із керівництвом навчального закладу та військового коледжу сержантського складу вишу. Головною метою перебування делегації було надання методичної допомоги щодо підготовки сержантського складу для Збройних сил України у військовому коледжі. На початку візиту члени американської делегації зустрілися із керівництвом академії та коледжу, а також ознайомилися із навчально-матеріальною базою вишу. Згідно з програмою перебування, підполковник Альберт Гордон та сержант Джордж Салінас провели заняття на теми лідерства сержантського складу, взаємовідносин сержантів в арміях провідних країн світу, обговорили курс для сержантського складу підвищеного рівня тощо.